передача. Раш це отримає нагоду забити. Менді не встигає руками зіграти, але ногою блокує цей Манчестер Юнайтед. Фетесон Остен Філ. Квазі потав. Квазі потав. Уоткінс. Замін ту балона Яньяри. Десмолон. Жив Васильо Гамадель. Рос. Контра. Едуард Монди. Унемігрісимо добідеш. Рафія Калідушен до Менді. Sonrası Su Kristensen non consiste su di Mar de San Crescimento Femenino de Senegalez, încă o dată centrarea lui Nicolenco! Oh, wide open, Martinelli parried away! Pe 10-te număr, Piotr Agüero! Tarek Minks, pontapé de Tarek Minks, defesa difícil e outra defesa. Outra defesa. Poate vine abătut de această dată Fornal, șut din prima scoate. Marega, Marega, Mendy, de lico vișo. Каким-то невероятным движением. Парадача на лупу, на штрафном одечку, на ровенчу навести. Добывание на бутаже. Ну, не хватило, Робинсон, на дальней позиции, Робинсон, мэнджи навести. Я так думаю,